Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я вам хочу показати таке відео. Знаєте, коли ви не маєте часу, а хочеться чогось такого добренького, смачненького. От я вам хочу показати, бо в мене така ситуація сталася, і я хочу і вам показати. Я хочу сьогодні зробити пиріжки з маком і з лискового тіста. Як це робиться? Дивіться, саме перше, треба мати лискове тісто. Друге, треба мати мак. Мак я відварила півгодини, я його просто відварила. Потім я додавала сюди пудру, бо вона швидко розчиняється. І скільки пудри, то вже знаєте, скільки у вас буде маку. І ви собі так пробуйте, щоб воно мало дуже добрий смак. І коли воно буде вам смакувало, то значить цукру достатньо. Бо так спеціально я не вимірювала, я просто додала так до свого смаку. От в мене ще пудра тут зверху є, бачите, вона ще не розтопилася, бо я тільки щойно ще додавала. І я додавала 3 чайних ложки сметани. А ви дивіться, скільки у вас буде маку і скільки сметани. Може бути 2 чайних ложки сметани, якщо у вас буде менше. Бо я маю ще один листочок такого лискового тіста, то у мене на 2. От я додавала чуть-чуть більше. І тепер то все ретельно вимішує. Пробуйте, як воно вам на смак. Сметанка дається для того, щоб мак рівненько лягав і щоб він, знаєте, був такий еластичний, щоб він не був твердий і щоб він гарно прилипав до тіста. Маса має бути ось така, однорідна маса. Мак я перебила на блендері, після того, як він охолонув, зварився, я до нього оце все додавала. І тепер кушаємо. Смак дуже добрий. Смак дуже добрий, мені більше нічого не треба, але якщо треба вам цукру, ви собі додавайте стільки, щоб смак був у вас хороший. І зараз будемо наносити на листкове тісто. Ви знаєте, я ще додавала ложку крохмалю, бо мій мак чуть-чуть рідкуватий. Додавала цукор і він став чуть-чуть рідший. То я додавала ложку крохмалю, щоб він мені не відтікав. І все, і будемо наносити на тісто. Ось так. Отут ми доходимо по боках до країв, а зверху ми до країв не доходимо. Я нанесла мак на всю площу і тепер будемо різати. Будемо різати такими невеличкими рулончиками, щоб бори тісто всередині випеклося. Я тут маю збити яйце, що нам добренько ті пиріжки склеїлися. Треба ось тут кінчик змастити яйцем або водою. Отак легенько. Не зачіпаючи маку. Ось так змазуємо яйцем. Наші рулончики. Будемо докачувати до кінця. Ось такі получилися у нас пиріжки. Пробила всі. І тепер зверху буду змазувати його яйцем їх кожного.
і буду ставити випікати. Ось так мої пиріжки випеклися, і я зараз їх поставлю на решітку, щоб вони скорше вихолонули, посиплю їх пудрою зверху і будуть готові. І так мої пиріжки готові є, і так їх можна пити з компотиком, з кавусею, будь-чим. Зараз я до них вернуся. Але я сьогодні пекла ще мутна каша і хочу вам теж показати, бо може хтось не бачив. Ось я його пекла, оце такий в мене є мутна каша на закваці. І він є зверху з чесником, і з олією, і зі сількою помазаний. І то є така смакота, що капець. Дуже добрий хлібчик. Він в мене на заквасці і він в мене з житньою мукою. Так що кому буде цікаво, я поставлю ссилку під низом. Ви собі зможете подивитися, зайти на рецепт і спекти, якщо когось зацікавило. Так, а в мене тут сьогодні пиріжки. Пиріжки з маком і дуже такі хрупкі. На вигляд є добрі. А які на смак? Ви знаєте, що на смак дуже добре. На смак дуже смачні. Пиріжки є добрі. І так, як я казала, якщо комусь дуже захотілося чогось солоденького, то можете таке зробити, бо воно є помірно солодке. Тому що тісто є листкове, а воно не є солодке. Воно навіть що підсолене. Так що такі пиріжки можуть їсти навіть люди, які мають діабет, то не є страшно. Ой, і вони дуже добрі на смак. Дивіться, як вони гарно попідпекалися знизу. Бачите? Дуже гарно. Випікала при 200 градусах 35 хвилин. О, так що кому сподобалися мої пиріжки з маком на листковому тісті, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео і до наступного якогось цікавого і смачного рецепта на моєму каналі. Па-па!